історична перемога. Україна вперше вийшла у чвертьфінал футбольного Євро. Як здолали шведів та що збираються протиставити англійцям? Із води, із неба на навчаннях «Сібріс» показали, на що здатна морська авіація, як військові використали досвід часів окупації Криму. Перепустка у світ. Від завтра в дії можна буде отримати ковідний сертифікат у вигляді QR-коду, поки що в тестовому режимі, коли послуга запрацює повноцінно. Велике будівництво по-американськи. Джо Байден хоче перебудувати все від залізниці до каналізацій. Навіщо і де візьме трильйон доларів? Книжка ціною в кар'єру. Кандидатку на посаду канцлера Німеччини від зелених звинуватили у плагіаті. Як відреагували виборці? Головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю. Ейфорія, саме так можна описати настрій, у якому перебувають українці останню добу, після того, як наша збірна буквально вирвала перемогу у матчі зі шведами. І вперше в історії України потрапила до чвертьфіналу Єврочемпіонату. Так, попереду ще потужний суперник, англійці, гра з якими потребуватиме неймовірних зусиль, та це буде в суботу. А поки що Україна радіє, бо синьо-жовтим вдалося більше, ніж спортивна перемога, збірна об'єднала країну. Як усе було, калейдоскоп неймовірних емоцій зібрав Руслан Смещук. «120 хвилин боротьби на виснаження на полі та нервів і сподівань по той бік екрану. Першим надію на перемогу подарував Зінченко, а Довбик на останніх хвилинах вивів Україну у чвертьфінал. Фани шаленіють, самі футболісти кричать, обіймаються і танцюють. Радіють усі, звісно, окрім шведів. Я, звичайно, дуже розчарований тим, що сьогодні ми не виграли гру. У нас був шанс, а потім червона картка та пізній гол. Я справді розчарований. Той, хто відправив шведів додому, автор переможного голу Артем Довбик, каже, секрет перемоги був у команді. Ми одна команда, тому кожен вірить в свого партнера, і ми... Тільки одним цілим ми можемо побіждати на таких турнірах. На післяматчевій конференції, перш за все, збірна та її тренер дякують українцям, які змогли дістатися Шотландії і добряче запалили на трибунах. Переважно це була українська, британська діаспора. Сюди було важко добратися, нас підтримала наша діаспора українська. Більшість з цих людей, вони... Работають, я думаю, що потратили останні гроші на те, щоб приїхати на цей матч. Тому ми вас слышали. Большое спасибо за таку прекрасну підтримку. І хочу передати большой привіт всій Україні. Наступні слова на підтримку Артема Беседіна, футболіст, на заміну якому Шевченко і вивів Довбика, отримав сильну травму ноги, перелом та пошкодження м'язів. Чемпіонат для нього закінчився, його терміново перевезли у Київ. Він не зможе грати півроку. Зінченко, який забив перший гол і отримав нагороду «Лев матчу», віддає її Беседіну. І, к сожалению, он получил ужасную травму. Я надеюсь, что все обойдется и сроки на восстановление займут самое кратчайшее. Поэтому, Артем, эта награда твоя, и я думаю, что любой болельщик сборной Украины поддержит мое мнение. Напевно, ще ніколи футбол так не об'єднував країну. У соцмережах ейфорія, футболки нашої збірної зараз – дефіцитний товар. Усі і фани, і люди далекі від футболу вітають хлопців. Підтримували збірну українці і перед епохальною грою. Від Карпат до Донбасу записували для спортсменів відеозвернення. Зірки! Оле, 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 Україна вперед! Пересічні громадяни. Побіда буде за нами. І бійці на передовій. Будьте бійцями, перемагаємо разом. Та попереду ще важчий бій із потужнішим суперником – англійцями. Всі хлопці прекрасно розуміють, що це не кінець. Ми ще знаходимося на турнірі, і нам потрібно думати о наступній грі.
о сложнейшем сопернике, который демонстрирует замечательный футбол на этом турнире и вообще считается одной из самых сильных сборных в мире. Поэтому, конечно же, мы попытаемся сделать все от себя возможное и невозможное, чтобы добыть нужный результат. Тож запасатися корвалолом вболівальникам треба буде цієї суботи. Гра відбудеться теж о 22-й в Римі. До речі, теж зі скромною підтримкою фанатів на самому стадіоні. Через карантин. Та вболівати за синьо-жовтих будуть мільйони. Руслан Смещук, подробиці, телеканал «Інтер». Стоячи та оплесками, так почали своє засідання депутати. Так, вони вітали підопічних Шевченка з історичною перемогою, а дехто з обранців був ще й у формі збірної. А міністри сьогодні взагалі всі були в синьо-жовтих футболках. Прем'єр, відкриваючи засідання, подякував збірній і сказав, такі речі об'єднують країну. Та говорили урядовці не лише про футбол. Денис Шмигаль доручив прискорити підготовку до запуску ковід-сертифікатів. Документ можна буде згенерувати в додатку «Дія», і вже завтра почнеться тестування цієї функції. За словами прем'єра, український сертифікат повністю відповідатиме європейським стандартам. Український документ повністю відповідатиме вимогам Єврокомісії. Сам документ можна буде згенерувати у застосунку чи на порталі «Дія». В перспективі документ також можна буде отримати у сімейного лікаря. Все готово до запуску таких сертифікатів. Наша мета – повернути українцям можливість безперешкодно подорожувати світом. І від можливості подорожей карантинним світом до внутрішньої ковідної ситуації. Крива коронавірусної статистики стабільно низька. За останню добу більш як 600 нових заражень. Одужали майже вчетверо більше пацієнтів. 40 людей померли. Найбільша кількість інфікувань у Києві, а також на Донеччині та Харківщині. Щепилися проти ковіду напередодні понад 80 тисяч українців. Українські та російські лідери мають зустрітися особисто, бо президента Росії некоректно інформують. Так, Офіс українського президента відреагували на слова Володимира Путіна про те, що той не бачить сенсу в зустрічі з Володимиром Зеленським. Бо всі питання, мовляв, вирішуються не в Києві, а у Вашингтоні. На Банковій нагадали, що Путін уже підтвердив можливість переговорів із Зеленським, і Україна подала свої пропозиції щодо тем. Тепер чекають відповіді з Москви. Поговорити президентам справді є про що, адже перемир'я на Донбасі не працює. Сьогодні українські військові вже тричі опинялися під ворожим вогнем. Противник бив із заборонених мінометів та гранатометів. Гарячі напрямки – це околиці Донецька та Світлодарська дуга. На інших ділянках наші бійці намагаються надійно закріпитися, адже в миролюбивість ворога не вірять. На позиціях побував Станіслав Кухорчук. Доки на фронті відносно затишчя, армійці не сидять без діла. Хоча на дворі і спекотно, але Ілля не випускає з рук лома. Каже, поки ворог дає змогу окопатись, це треба зробити і якнайшвидше. Працювати доводиться вручну, адже техніку на позиції не запустиш. Її одразу знищать. Ну, техніка, так, да, опасно під'їжджати. Все вручну. Так. Да. Ні, ну тут був як, проход був, окопна система була. Ми її просто розширили. Більшість бійців цього підрозділу вже давно знає. Міцний бліндаж і глибокий окоп здатні зберегти десятки життів. Особливо тут, на околицях Новогнатівки. Наші позиції в прямій видимості ворожої артилерії. Теж споруди, все видно у них. Теж капуються. Володимир на фронті з 15-го року і добре знайомий з таким однобічним перемир'ям. Тиша, яка нині панує поблизу окупованого Докучаївська, головного сержанта тільки бентежить. Мовчать. Їх, мабуть, все влаштовує, тому що, як сказати, є накази, ми військові. Нехай все одно, нехай бояться. Нехай сидять і бояться, і думають, чого так. Комірка така маленька. Я тут проживаю. Ось так посеред війни, окопів та крові місце знайшлося й тендітній Розі. Вона медик підрозділу. Хоча й поділяє всі труднощі військової служби з чоловіками, але бліндаж у неї окремий. Тут так само чисто й охайно, як в оселі, де господарює жінка. Роза в армії 5-й рік. До цього вона врятувала життя бійцям у харківському шпиталі. Нічого страшного такого з верхнього. Це наша робота. І кожен медик, який йде на фронт, він повинен розуміти, що це
робиться не для кар'єри якихось там зірочок, пагонів чи ще чогось. Це наш святий обов'язок. І свій обов'язок мама, дружина, донька та медик готова виконувати до кінця, як і всі українські воїни вздовж усієї лінії фронту. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Валерій Соловчук. Подробиці. Телеканал «Інтер». Донецька область. Винищува, що патрульні літаки, а ще морські вертольоти-амфібії. Сьогодні на Сібрис авіаційні навчання. Військові України, Штатів та Великої Британії спільно відпрацьовували і пілотні навички, і ураження наземних цілей, і евакуацію поранених. Усе бачила Марина Михайловська. У небо здіймаються два морських вертольоти-амфібії Мі-14. Їхнє завдання – виявити та знищити підводні човни противника. Далі модернізований Мі-8 з групою спецпризначення евакуює поранених, а з літака Ан-2 десантуються авіаційні рятувальники. На цьому етапі тренувань свої бойові навички демонструють підрозділи військово-морських та повітряних сил, сухопутні війська та прикордонники. На авіацію покладається це пушкорятувальне забезпечення, медична евакуація, викриття надводної обстановки, викриття повітряної обстановки, а також забезпечення дій кораблів в морі, а також забезпечення наземного компонента. Це перевезення особового складу, десантування як парашутним, так і безпарашутним десантуванням, а також імітація вогневого прикриття наземного компоненту. Дії українських військових супроводжують винищувачі британських королівських ВМС. І це вперше в історії Сібризу. А от пілоти зі Сполучених Штатів демонструють можливості морського патрульного літака Пі-8. Я стежив, з яким запалом українські підрозділи виконували показові польоти. І все це дає нам змогу зрозуміти, що ми наближаємося до взаємосумісності і відпрацьовуємо ці елементи дуже успішно. Повітряний компонент відповідає загальній легенді навчань. За її основу взяли реальний досвід окупації Криму. Тільки цього разу, ймовірний противник кинув око на острів Зміїний, Тендру та Бесарабію. Наша авіація спільна з авіацією країн-партнерів і інших видів військово-вооружених сил України та складових сил оборони відпрацює спільні дії для того, щоб потім під час активної фази навчань виконати поставлені завдання. Відпрацювання спільних дій авіації організатори оцінили схвально. Самі ж льотчики наголошують, взаємодія на міжнародних навчаннях неабияк корисна. Є можливість ознайомитися з повітряними суднами інших країн та обмінятися досвідом у роботі. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв. А ще побачити військові навчання, одеситам навіть журналістська акредитація була не потрібна. У мережу виклали відео, де один із гелікоптерів із військовим маркуванням спокійно пролітає над пляжем із цілим натовпом відпочивальників. Дехто з подивом проводжає вертоліт, а дехто встигає зняти видовище. Чому гелікоптер з'явився на пляжі і злетів так низько, у відомствах поки що не коментують. Колишні військові та правоохоронці у Чернівцях вийшли на протест, вимагали перерахунку пенсії. Чи вдалося добитися підвищення, з'ясовував Іван Сірецький. Пан Василь – полковник у відставці. Проходив службу і на Камчатці, і в Україні. Чоловік каже, мав би отримувати пенсію майже удвічі більшу, ніж зараз. Однак її не перераховують. Єдиний вихід – добиватися перегляду виплат. Є рішення Верховного суду з цього питання. На місцях ці рішення не визнаються ні працівниками територіальних центрів комплектування, ні головними управління пенсійного фонду. Тому ветерани силових відомств вийшли на акцію протесту до Чернівецької ОДА. Більшість із них сподівалися на обіцяну державою забезпечену старість. Ми не хочемо підвищення пенсії. Ми хочемо, щоб нам законно перерахували те, що написано в законі, що у разі зміни одного із чинників грошового забезпечення нарахована пенсія перераховується автоматично. До того ж, у 2018 році військовим пенсіонерам перестали нараховувати надбавки за особливі умови служби, роботу з таємними документами та премії. А ті, хто йдуть на заслужений відпочинок зараз, отримують наполовину більші пенсії, ніж ті, хто пішли в 90-х. Військовослужбовцям, поліції, всім остальним вже піднялися
оклади, звання піднялися, все піднялося, а пенсії пенсіонерам лишилися на тому самому рівні. Люди не можуть нормально полікуватися, люди не можуть фінансово, матеріально себе забезпечити, тому що просто нічого немає. Зрештою, натовп протестувальників зайшов до будівлі, де проходила сесія Чернівецької обласної ради. Від місцевих депутатів вимагали посприяти в перерахунку пенсії. Є норма закону, по якій можливі перерахунки пенсії, але в той же час приймається постанова Кабінету міністрів, яка обмежує ці начислення, що грубо порушує права людей. Обранці підтримали звернення до Верховної Ради та уряду. Пенсіонери кажуть, на мітинг вийдуть знову, якщо до них не дослухаються. Іван Сірецький, Ігор Ріга, подробиці телеканал «Інтер», Чернівці. Кадрові зміни в МВФ. Новим главою представництва Міжнародного валютного фонду в Україні буде громадянин Вірменії Ваграм Степанян. Це результат звичайної ротації, коли керівники змінюються кожні 4 роки. Колишній постійний представник місії швед Йоста Люнгман повертається на роботу у Вашингтон. Українські депутати зробили ще один крок на шляху до траншу МВФ. Парламент у другому читанні підтримав банківський законопроект, на ухваленні якого наполягав фонд. Йдеться про посилення відповідальності наглядової ради та правління банків. Які ще документи ухвалили нардепи і коли візьмуться за олігархів? Дивіться далі. Банківський день у парламенті. Нардепи ухвалили 4 закони, серед них і необхідний для отримання траншу МВФ. Закон про корпоративне управління банків розширює повноваження НБУ. Регулятор зможе вимагати оновлення персонального складу ради чи правління банку. Змінили нардепи і правила роботи фонду гарантування вкладів. Людям вертається лише 200 тисяч гривень за кожен їх вклад. Але на сьогодні ми пропонуємо збільшити цю суму спочатку до 400 тисяч, а потім до 600 тисяч гривень. І це має відбутися до 2023 року. Документ ухвалили в першому читанні, а в кулуарах нардепи активно обговорювали день завтрашній. Крим, податкові зміни та олігархи. Вечір четверга обіцяє бути гарячим. На позачергове засідання винесли 9 законопроєктів, серед них і про так званих олігархів. Президент пропонує визначати їх за певними критеріями і включати у спеціальний реєстр. Робитиме це Рада нацбезпеки. Цю ідею в опозиції критикують. Це вже ручне управління, бо Раду національної безпеки і оборони очолює президент. Ми вважаємо, що це може робити НАЗК. Всім відомо, хто є монополістом на тому чи іншому ринку. Чому не діє антимонопольне законодавство? Антимонопольний комітет має виконувати свою місію. Достатньо у нас законів. Чи вистачить голосів для ухвалення ініціативи президента, в монобільшості поки що не прогнозують. Дискусійним називають інший законопроект, так званий ресурсний. З одного боку, збільшуються податки для великого бізнесу, і це підтримує багато фракцій. З іншого, правила гри змінюються і для малих та середніх підприємців. А в цих нормах ризиків багато, кажуть в опозиції. Там 45 пунктів, починаючи оподаткування 20% ПДВ на житло, заборона на виїзд за кордон, якщо у вас є податковий борг як у керівника підприємства. Неможливість оскаржити швидко податкове рішення від податкової, і, звичайно, це там блокує рахунки. Наслідки його будуть – це втрата робочих місць, це здорожчання багатьох речей всередині держави, суттєве здорожчання житла, в першу чергу соціального для людей. Наслідками прийняття цього законопроекту буде перехід великої частини бізнесу в тінь. Говоритимуть завтра ввечері і про Крим. На розгляді буде документ про корінні народи. Він передбачає, що ми визнаємо корінними народами кримських татар, кримчаків і караїмів. У корінних народів немає іншої батьківщини, вони не зможуть по-іншому зреалізувати свої культурні права. Тому це підтримка кримсько-татарської мови ще більша, і це підтримка там культури, тобто збереження культури, і підтримка представницьких органів. В опозиції ж вимагають включити в порядок денний інші нагальні законопроекти. Ми требуємо, щоб були внесені закони о зниженні комунальних тарифів, об увеличенні медицини по боротьбі з епідемією, тому що робота в сусідніх країнах показує, що опасність не мінувала, і нам треба бути на чеку, і треба увеличити фінансування медицини. Людей сьогодні хвилюють тарифи, їх можливе анонсоване підвищення зі сторони правительства. Мир на Донбасі, звісно.
завершення війни. А почнуть нардепи завтра свій день із вдосконалення роботи Держбюро розслідувань. Пропонують збільшити штат до 2000 осіб і дозволити всім працівникам носити зброю. Анна Каменєва, Ксенія Барвіненко, Олексій Шматов, Володимир Самченко. Подробиці телеканал Інтер. Ухвалений законопроєкт про корпоративне управління банків викликав суперечки за межами парламенту. Низка політиків та експертів вважає, що це загроза ручного керування фінустановами. Це означає знищення малого бізнесу. Це означає повний тотальний контроль над ринком землі в Україні, який вони ж запровадили. Це означає повний контроль над внутрішнім бізнесом, над промисловим підприємством, над економікою країни. Ми не повинні стояти з простягнутою рукою перед олігархами всього світу, тоді, коли маємо шості в світі запаси надр, шості в світі запаси корисних копалин, найбільше орної безцінної землі, найбільші запаси нафти, газу. І вже завтра відкривається ринок землі. Мораторій на продаж сільгоспземель скасовують. Про ризики та переваги відкритого ринку дивіться сьогодні в ток-шоу «Акцент» на телеканалі НТН о 23:00. Ринок землі за день до відкриття. Уряд обіцяє прозорий механізм продажу та держгарантії. Фермери бояться непосильних кредитів та конкуренції. Про умови кредитування, як селянам захистити свої паї та якою буде ціна за гектар. Акценти земельної теми сьогодні о 23:00 на НТН. Спершу деокупація, потім вода. Про це заявив постійний представник президента України в Автономній Республіці Крим Антон Кореневич. Сьогодні він підбивав підсумки дворічної роботи своєї команди. За його словами, зараз насамперед потрібно ухвалити закон про захист корінних народів, а ще перевести значну кількість послуг для жителів анексованого Криму в онлайн-доступ. Також Кореневич розповів про ситуацію на Північно-Кримському каналі. Нічого там не прорвало, все нормально, вода в Крим не тече. Капітальна дамба на 107 кілометрі, вона готова на 80%. На 20% вона не добудована, немає відповідного бюджетного фінансування. Станом на зараз капітальна дамба на цих 80% вистачає, щоб не дати воді потрапити в Крим. Тобто, якщо раптом щось трапляється з дамбою рукотворною на 91 кілометрі, дамба на 107 свою роботу має зробити. Уже по 15 ціна на газ на європейській енергетичній біржі і далі зростає. Приміром, цього місяця куб коштував 12 гривень, а вже зараз паливо продають по 15. Чи будуть зростати ціни на газ в Україні? І головне, як убезпечити себе від стресових сум у платіжках? Богдан Вербицький продовжить. Рекорд за рекордом. Там твориться ужас з точки зору рівня цін. Бо ціни на газ... Це найвищі ціни, які коли-небудь були в Європі. І продовжують зростати, навіть зараз, улітку. Якщо в січні, приміром, куб газу коштував 8 гривень, то в червні вже 12, а липень взагалі встановив новий рекорд. 15 гривень за кубометр. Це, виходить, більше, ніж в два рази вище, ніж годовий тариф. Який діє з травня? На річні тарифи всіх споживачів перевели автоматично, аби уникнути подібних цінових гойдолок. Бо ціна тепер однакова на цілий рік – 7,99 за куб. Ціна достатньо таки низька відносно тих текущих цін на газ, які ми маємо по місячному тарифу. Річний контракт він дешевший значно. Там оплата суми відбувається так само помісячно. Тобто скільки спожили, стільки й заплатили за тарифом 7,99. Найбільше викласти доведеться в опалювальний період, бо споживання газу зростає. Аби пом'якшити удар, газопостачальні компанії або газбути пропонують інші пропозиції. Приміром, платити рівномірно протягом року. Це, можливо, корисно для таких людей, які, наприклад, зараз можуть платити, і їм не треба буде взимку багато платити. Наприклад, якщо ми візьмемо середню статистичну родину, то у них бюджет, доходи бюджету більш-менш рівномірні. Як це працює? Спожити об'єм минулого року і суми до сплати розбивають на 12 рівних частин. Так споживач сплачує однакову суму протягом року за однаковий об'єм спожитого газу. А в чому ж вигода? Чоловік може планувати свої розходи на весь рік вперед. Кожен місяць він буде виплачувати точну, определену суму. Якщо, наприклад, 3 тисячі, 4 тисячі гривень в місяць треба платити в отопительний сезон,
не всі можуть це дозволити, єдиноразово виложити таку суму. А що робити, якщо споживач використав більше газу, ніж торік, або навпаки, менше? У квітні, коли закінчиться тариф, якщо ви спожили газу більше, то на різницю спожитого газу вам виставлять там невеличкий додатковий рахунок. Якщо ви спожили газу менше, ніж планували, і у вас залишиться предоплата, то вона повертається на ваш рахунок, і ви можете нею використовуватись будь-яким чином. Ще одні виплати, які також залишаться – субсидії. Зміна тарифу чи способу оплати на них не впливають. Богдан Вербицький, Євген Камінський. Подробиці – телеканал «Інтер». Стояти стане дорожче. У Києві зросте вартість парковки. Причому це може статися вже завтра, як повідомили редакції «Подробиць». І припаркувати машину задарма стане важче, бо на вулиці вийде посилений рейд інспекторів. Ірина Баглаєв про все докладно. Забиті автівками двори і щільно заставлені тротуари. Так, що пішоходу не пройти. Звична картина в Києві. Автівок дедалі більше, а от паркомісць на всіх не вистачає. І якщо в центрі з цим борються евакуатори, щомісяця забираючи на стоянку по 300 авто, то... Чим далі від центру, тим, відповідно, більше порушень. Люди дозволяють собі навіть у дворах вставати повністю на тротуарах і повністю перекривати рух. Прорідити ці колони та звільнити проїзди і проходи столична влада вирішила, підвищивши вартість оплати за паркування і одночасно наповнити бюджет. Нині година в центрі коштує 10 гривень, з липня буде до 35. Місто поділять на зони, у прилеглій до центру постояти вздовж дороги коштуватиме 25 гривень, а в спальних районах – 5. Вихідні, святкові та ніч – як бонус. Безкоштовне паркування. А ще планують надати знижки для постійних користувачів. Від 30 до 60%, якщо купуєш абонемент. Та чи почнуть платити? У мене є додаток. Муніципальний додаток, який дозволяє це оплачувати. Там, де зони з платним паркуванням, я оплачую. Дмитро, свідомий водій, каже, з розумінням ставиться до підвищення. Ціни ростуть, інфляція в країні. Це більше питання не до міської влади. Нині в столиці можливий лише безготівковий розрахунок за користування паркомісцем. У минуле відійшли доволі зручні для водіїв паркомати. Нині це квест знайти їх на вулицях. Лучше через термінал, якщо були б, як вони, паркомати. Вот. Но они есть, но они не работают. Їхнє місце охоче посіли люди в жилетах. Щоправда, ані до парковок, ані до київського пастрансу, який надає цю послугу, вони не мають жодного стосунку. Та готівку полюбляють. Я зустрічав не паркування, а асистентів по паркуванню, котрі підходять до будь-якого місця, одягають жилет, допомагають, немовби, припаркуватися, випускають автівку, перекривають рух і беруть за свої послуги теж 20, 30, 50 гривень. Ці гроші, котрі ви сплачуєте, вони не йдуть на благо країни. І саме через них від паркоматів, пояснюють в інспекції, вимушено відмовились. Вони неефективні. Саме ці люди і псували їх, вони їх виводили з ладу, тому що невигідно було, щоб людина підходила до паркомата. Агресивно можуть відреагувати і на відмову платити, попереджає Михайло. Чесно говоря, ні разу не платив, я ж говорю чисто із-за того, що я там не оставляю машину. Тому що вони умні люди і можуть ще в придачу покалечити машину, якщо не заплатиш. Та легковажно сплативши 20 гривень такому шахраю, водій згодом отримував ще й у 10 разів більший штраф. Привчимо себе виходити з свого транспортного засобу і не давати ніякі кошти невідомим особам. Взагалі нікому не давайте кошти, тому що тільки безнальна оплата зараз на даний момент існує в Києві. І їхній, вони просто самі зникнуть з вулиці. Чи платитимуть водії за підвищеними тарифами в Україні? І чи велика ця сума? Для порівняння, в Німеччині одна година коштує до 3 євро, подекуди й 6. Але у своєму районі, де ви проживаєте, за рік платитимете лише 20 євро. У Сполучених Штатах година 2 долари, але є безкоштовна можливість простояти до 2 годин. У Нью-Йорку на Манхеттені дорожче, кілька годин можуть коштувати і півсотні. Тож за підвищеними тарифами вже від завтра краще сплатити. Адже разом із новою ціною на вулицях з'являться інспектори, які перевірятимуть припарковані автівки. В інспекції визнають, донині для контролю порушень людей не вистачало, але нещодавно набрали новий склад. І згодом парламент планує наділити їх додатковими повноваженнями. Вони зможуть штрафувати за незаконне паркування на місцях для інвалідів. Ірина Баглай, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал «Інтер». Не вкрала, а позичила. Кандидатку в канцлери Німеччини від партії «Зелені» звинуватили у плагіаті. І це може коштувати їй перемоги на виборах. Про що йдеться і як уже реагують виборці, розкаже Тетяна Логунова.
Книгу, яка може поховати її політичну кар'єру, Анна-Лена Бербок презентувала 2 тижні тому. 240 сторінок про зміни, необхідні для Німеччини, мали стати політичним маніфестом кандидатки в канцлери. Для мене важливо, щоб політичні рішення ухвалювалися не лише в головах, щоб це не були тільки стратегічні та раціональні кроки. Для мене політика – це співпраця розуму і серця. Це не просто, але можливо. Утім, книгу пані Бербок взялися читати не лише виборці, а ще й австрійський медійний аналітик та експерт з плагіату. Стефан Вебер знайшов у праці цілі уривки слово в слово, скопійовані з інших джерел. Фрау Бербок позичила їх із журнальних статей, програмних матеріалів партії «Зелені» та Вікіпедії, без посилання на справжніх авторів текстів. Звинувачення в плагіаті Анна-Лена Бербок вже прокоментувала. Каже, нічиї авторські права не порушувала, бо використовувала загальнодоступні матеріали. Закиди на свою адресу кандидатка в канцлери Німеччини вважає елементом брудної політичної боротьби і спробою підірвати довіру виборців до партії «Зелені». Хвилювання фрау Бербок можна зрозуміти. Звинувачення в плагіаті дочасно відправили на політичну пенсію низку німецьких урядовців. Так, через безвідповідальне використання чужих текстів у кандидатській дисертації, свого часу посаду втратив міністр оборони і на той момент один із найпопулярніших політиків Німеччини – Карл Теодор цу Гутенберг. Потім теж через плагіату дисертацію у відставку пішла міністр освіти Анетте Шаван. І зрештою в травні цього року з тієї ж причини крісло міністра в справах сім'ї звільнила Франциска Гіфай. Скандали з плагіатом німецьким «Зеленим» наразі дуже невигідні. Партія вже почала втрачати лідерські позиції. А до виборів залишається усього кілька місяців. Останні соцопитування однозначні. Зелені на чолі з Бербок уже не є фаворитами. Їх обійшли християнські демократи. Зміну настроїв експерти пояснюють консерватизмом німецьких виборців, які не вбачають необхідності в якихось кардинальних змінах. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». У Харкові знизили орендні ставки на землю для підприємців. Вони були на рівні столичних, тож під час локдауну багато підприємців були змушені просто закрити свій бізнес. У Харківській міськраді сьогодні проголосували за зниження податку на землю з нового року. Найбільше вони зменшаться для закладів освіти. Також менше платитимуть власники кафе та ресторанів, спортивні центри та заклади, що надають побутові послуги. Податки для власників високодохідного грального бізнесу та АЗС залишаться незмінними. Например, ставка аренды относительно объектов общественного питания была понижена с 5 до 3%, а вообще с 8%. Ставка аренды относительно объектов, которые оказывают непосредственно бытовые услуги, тоже была уменьшена. Вначале было 8%, потом стало 5%, мы понизили до 3%. Относительно объектов образования было 5%, предложили 3%, мы понизили до минимальной цифры – это 1,5%. Потому что тут два вопроса. Мы или помогаем предпринимателям и уменьшаем налоговые ставки, потому что если мы не уменьшим, то они будут платить в 3-4 раза больше, что положит вообще ну, многие торговые точки и большой, даже большой бизнес в городе Харькове. Перебудова по-американськи. Джо Байден оголосив деталі свого масштабного плану модернізації країни, на який виділять понад трильйон доларів. Куди спрямуються гроші, що президент обіцяє налагодити насамперед? Дмитро Онопченко дізнався плани нової владної команди. Цей план – візитівка Байдена, як велике будівництво в Україні. Завдяки перебудові демократи хочуть два в одному – і країну до ладу привести, і підняти рейтинг нової команди. На що витрачатимуть гроші, це понад трильйон доларів, президент оголосив у Вісконсині, презентуючи свій грандіозний план. По-перше, пообіцяв швидкісний інтернет по всій країні. Наразі він відмінний у великих містах, але в глибинці проблеми. Другий крок – найбільші в історії США інвестиції в громадські перевезення. Міжміські автобуси, потяги, швидкісні електрички, як обіцяє президент, з усіх куточків країни. І особливо з маленьких міст люди зможуть діставатися на роботу швидше, дешевше і комфортніше. Перевезення стануть безпечнішими, швидшими і доступнішими. Більше можливостей у цій сфері означає ширший доступ до високооплачуваних робочих місць. А отже, і зарплати підвищаться.
Байден також обіцяє надати пріоритет електромобілям. Мовляв, Китай – світовий лідер за їхньою кількістю, а Штати тільки на 8-му місці. А ще перевірити і замінити труби по всій країні – від водогонів до каналізації. І можна тільки уявити, наскільки це масштабний процес і скільки робочих рук знадобиться. Довжина наших трубопроводів – тисячі миль. І переважній більшості з них уже понад 60 років, а частині – навіть 80. Тож багато труб протікає. Водночас президент просить ще 2 мільярди на так званий план перемирення. Це здебільшого підтримка родин. Але тут уже конгресмени саботують. Якщо на перебудову ще готові дати кошти, то фактично роздавати гроші бідним республіканці не хочуть, а їхні голоси потрібні. Все це чудово, але на велике будівництво по-американськи звідкись треба гроші взяти. І президент Байден у цій своїй же промові попередив. Він збирається, як сказав президент, трішки підвищити податки для американців. Втім, не для всіх, а для середнього класу і багатих. Тих, хто заробляє на рік більше 400 тисяч доларів. Єдине, від чого вдалося відбитися, це податок на пальне. Саме з нього, збираючи по кілька центів з галона, економічні радники нової адміністрації пропонували фінансувати масштабні ремонти. Проте тепер президент заявив, на цей крок не піде. Американці за час карантину і без того заплатили достатньо. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Ліси під відеонаглядом. На Волині лісівники встановили десятки камер, аби вчасно запобігти пожежам. Торік лише в цьому регіоні вогонь знищив 90 гектарів лісу. Нині в Україні через спеку найвищий рівень пожежної небезпеки. Як бережуть ліс, сучасні технології розвідали мої колеги. Зараз небезпечно тим, що в будь-яку минуту може бути вспишка. Спекотне літо додало роботи лісівникам. За високих температур пожежа в лісі може спалахнути навіть від шматка скла. Пожежі можуть виникати через різні причини. І через підпали людей вмисні, через неумисні підпали, це від вогнища в лісі. Недопалок, сірник, можливо, де відблиск піти від пляшки. Лише торік на Волині згоріло майже 90 гектарів лісу. Збитків на мільйони гривень. Цьогоріч, аби уникнути масових займань, ліси Волині взяли під відеонагляд. 100% територія лісів покривається камерами. Взагалі, одна камера має радіус дії 15 кілометрів. Тобто, нас камера камеру перекриває. Ми бачимо кожен куточок нашого лісу. Відеокамери встановили на пожежних вежах. Заввишки вони понад 30 метрів. Раніше там чергували лісники. А тепер оперативний черговий бачить усе як на долоні, просто з кабінету. Якщо пожежа піднімається дим, там буквально за хвилин 5-10 дим піднявся, я зразу дзвоню, щоб поїхали, провірили. На моніторі пожежного спостерігача Станіслава відео з 5 камер. Його завдання – не прогавити дим, бо інакше, каже, вогонь може знищити багато гектарів лісу. Ракурс них до 30 кілометрів, бачать вони, навіть захоплюють Рівненську атомну станцію, тільки піднімається вогонь, там чи білий, чи чорний, зразу видно. Щойно помітять дим, на місце одразу помчать пожежники. Діброва 17, вийдіть на зв'язок. 17 на зв'язок. Діброва 17, як обстановка у вас? Обстановка нормальна. Прийняв. Загалом за волинськими лісами стежать майже півсотні камер. Під контролем 600 гектарів лісу. Є ще й квадрокоптери. Завдяки такому спостереженню цьогоріч виявили вже понад 30 займань. 2 в лісах, решту в сільгоспугіддях. От зараз будуть жнива. Це відпалюють теж дуже багато випадків, що з поля от солому палять і воно переходить в ліс. Нині в області, як і по всій Україні, найвищий рівень пожежної небезпеки. Під час спеки розпалювати багаття в лісі не можна. Для цього на Волині вздовж трас та доріг лісівники облаштували сотні ось таких рекреаційних пунктів. І хоч на них є спеціальні місця для вогнищ, відпочивальників просять вогонь обов'язково гасити. Затушити можна різними навіть підручними засобами. Це і залити водою з пляшки. Залити, проконтролювати, щоб воно не іскрило і щоб не було вогню. Якщо немає води, чи засипати піском. На протипожежні заходи в Держлісгоспах Волині витратили 4 мільйони гривень. Сніжана Сидрук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Волинська область. За тиждень у Каннах стартує знаменитий кінофестиваль. Триватиме він 11 днів у звичному форматі, наживо. Покажуть на Лазаровому узбережжі і українське кіно, яке знає Вікторія Парфенюк.
Лазурне узбережжя Франції готується приймати туристів. Власники ресторанів і готелів в очікуванні напливу мандрівників. Уже за тиждень стартує Каннський кінофестиваль. І хоча до події ще є час, місцеві підприємці активно готуються зустрічати гостей уже за новими правилами. З наближенням фестивального сезону кількість бронювань стрімко зростає. Та все ж таки ми ще не повністю повернулися до звичного життя. Наш готель змінив правила обслуговування, щоб убезпечити клієнтів і працівників. Нещодавно у Франції послабили карантинні обмеження. Скасували комендантську годину, дозволили ходити на вулиці без масок. Також із 9 червня країна відкрила кордони для туристів. Щоправда, лише повністю вакцинованих. Раніше половина наших засідників були іноземці, а інша половина – місцеві. Нині ж усе навпаки. Нам так бракує американців, британців та італійців, які приїздили до нас під час попередніх фестивалів. Та все ж цьогоріч Каннський кінофестиваль не мине без закордонних гостей. Лише самі члени журі прибудуть із 5 континентів. Очолить колегію американський режисер Спайк Лі. Відомий за фільмами «Їй це не потрібно» та «Роби як треба». Ми сподіваємося на відродження після важкого карантинного періоду, який нам таки вдалося пережити, та чекаємо на гостей із розкритими обіймами, тому що без них лазурне узбережжя – це не лазурне узбережжя. Торік Каннський кінофестиваль скасували через пандемію. Цьогоріч конкурс відбудеться у звичному форматі. Журі обиратимуть переможця серед 24 кінострічок. Покажуть на лазурному узбережжі українське кіно. Режисер Сергій Лозниця представить документальний фільм «Бабин Яр. Контекст». Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». В Афінах знайшли картини Пікассо та Мондріана. Їх поцупили 9 років тому в Національній галереї. Полотно «Голова жінки» Пікассо подарував Греції 1949 року. Картину оцінюють у понад 16 мільйонів євро. Вітряк нідерландського художника Піта Мондріана виявили разом із нею. Творчість Пікассо має велику цінність для Греції, оскільки визначний митець присвятив це полотно боротьбі нашого народу проти нацизму. Ось чому важливо було не допустити, щоб картину десь продали або виставили на аукціон. Є чим пишатися і українцям. Майстри з усіх регіонів взялися пропагувати найкращі традиції. Для цього в Києві зібралися на масштабний етнофестиваль. Лариса Золотарюк бачила, чим хочуть підкорити світ. Цей фестиваль зібрав 30 майстрів із різних куточків України. Вони привезли найрізноманітніші вироби – кераміку, гобелени, картини зі скла, скульптури, а ще гердани і ляльки ручної роботи. Ось Оксана Бобошко показує хустки з портретом Лесі Українки. Їх шиють у Львові жінки з інвалідністю. Ми представляємо дуже цікаву спільноту львів'янок, яка називається «Компаньонки і компанія». Ми збираємося для того, щоб промоцувати культуру, промоцувати мистецтво, як такий осередок наш дуже активний. Ми їздимо, відвідуємо дуже багато виставок різних. Віктор Проданчук теж львів'янин. Із глини він ліпить унікальні скульптури із символікою трипілля, скіфів, сарматів. Трипіллі, там різні були орнаменти, рід, плодовитість, там зоряне поле, дощ. І цей знак – це є символ Всесвіту, да? Якби сонце. І йдуть від нього промені, а тут йде от трикутнички, це якби люди. Люди йдуть до сонця, йдуть до енергії. Дерево, якби родинне дерево. Завітали на фестиваль і гості із зарубіжжя – Німеччини, Болгарії, Узбекистану. Показати і сказати, що Узбекистан і Україна недалеко і ніколи не були далеко. Ми вас любимо, дуже благодарні вашим організаторам. І ми привезли вишивки, тобто привезли те, що наші жінки іспокон віков робили своїми руками. В Україні такий захід проводять уперше. На фестиваль запросили послів різних країн, урядовців і політичних діячів. Організатори поставили за мету популяризувати у світі не тільки вишиванки, а й традиційні прикраси, одяг, предмети вжитку тощо. Щоб об'єднати нашу етніку з тим, що ми носимо кожен день в своїх кабінетах і на роботах. Ми мріємо,
коли буде українські гердани, українське намисто, яке ви бачите, коралі на мині, поєднана звичайною сорочкою, не знаю, банківського співробітника. Я надзвичайно рада, що ми на кінець-то пробили ту стіну і можемо вивести народні художні промисли, мисткинь майстрів і художників, дизайнерок на рівень такого заходу. Наступний етнофестиваль організатори планують наприкінці вересня. І вже не в Україні, а в Саудівській Аравії. Лариса Золотарюк, Сергій Єрьоменко, телеканал «Інтер». Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є в прямому ефірі. Побачимося завтра. Гарного вам вечора та до зустрічі.